Вітаю, друзі! Покажу сьогодні вам черговий ексклюзивчик, який у мене тимчасово. Ось таку медальку одноунцеву. Двохунцеву я вже показував, а це одна унція. Значить, срібна пам'ятна медаль, присвячена повітряним силам Збройних сил України, які є однією з складових стримування військової агресії проти України, забезпечення стійкості її системи оборони, гарантування миру і безпеки держави у взаємодії з іншими складовими сил оборони і міжнародними партнерами України. Так, розпочнемо розгляд медальки з аверсу. Тут дає тризуб у нас. Зараз я приближу. Так, а ну що у нас тут не хоче. Так, такий у нас аверс. Вони однакові з двохунцевою медаллю, яку я фільмував раніше. Так. Давайте якийсь нормальний ракурс зараз візьмемо. Так, значить, добре. Значить, на аверсі медалі в центрі на дзеркальному тлі зображено емблему повітряних сил Збройних сил України, що являє собою прямий рівносторонній хрест із розбіжними сторонами малинового кольору, в центрі якого у круглому медальйоні синього кольору вміщено зображення знаку княжої держави Володимира Великого. Ну, це якби в оригіналі. Тут вона позолочена, ця емблема. Медальйон накладено на стилізоване зображення меча вістрям угору на вертикальних сторонах хреста двох крил. На горизонтальних сторонах. Висота медальйону становить 2/5 висоти хреста. Пружки хреста і медальйона, зображення меча і крил золоті. Емблема позолочена у нас, ми бачимо. Зверху бачимо напис Air Force of Armed Forces of Ukraine. Знизу півколом повітряні сили Збройних сил України. Ось такий аверс. Перейдемо до реверсу. Так. Перейдемо до реверсу. Зараз якийсь нормальний ракурс. Ну тут все нормально, да? Ось так, давайте. Значить, на реверсі медалі, поле якої виконано у вигляді захисного камуфляжу піксель та розбито на три рівні частини. Зображено вверху винищувач F-16. Ліворуч радарна установка IRIS-T SLM. Зенітний ракетний комплекс протиповітряної оборони і противоракетної оборони середнього радіусу дії, розробки німецької компанії Diehl Defense, призначений для знищення літаків, вертольотів, безпілотних літальних апаратів та крилатих ракет. Розробку завершено у 2014 році. Праворуч – пускова установка зенітно-ракетного комплексу МІМ-104 «Петріот». В центрі з використанням холодної емалі зображено два кола жовтого та блакитного кольорів. Ось така, друзі, медалька з таким деталізованим зображенням військової техніки. Не нашої, а закордонної. Так, що, розглянемо, що там у нас з гуртом робиться. Значить, де тут у нас написи на гурті? Ага, ось. На гурті ми бачимо логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, позначку Аргентум срібло, 925 проба і вага 31,1 грами. Ось так.
Значить, медаль виготовлена із срібла 925-ї проби, як ми бачили, по позначці на гурті вагою 31,1 грама, елемент оздоблення локальна позолота та холодні емалі на реверсі монети. Медалі. Тираж медалі 120 примірників, рік карбування 2023, якість карбування пруф, гурт гладкий, діаметр 38,6 міліметра. Медаль відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Значить, художник Юрій Тараненко та Дмитро Струтинський, скульптор Святослав Іваненко. Затвердили медаль командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук та генеральний директор банкнотно-монетного двору Національного банку України Володимир Баглай. Медаллю нагороджувалися офіцери Збройних сил України. Ось така, друзі, гарна, дуже рідкісна і бажана медаль була сьогодні на огляді. Кому сподобалося, ставте лайк, коментуйте. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі!